Вітаю всіх, з вами я, Надія Васіна та Надя Васіна Шоу. Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день, за сьогоднішній ефір. Так, і про перемоги. Ми зараз будемо говорити з Катериною Садурською, чемпіонкою світу з фрейдайвінгу, світовою рекордсменкою, всеукраїнською рекордсменкою. Привіт тобі, ти у мене підключаєшся по вайберу, тому що наразі ти не в Україні, ти готуєшся до чергових змагань. Я дуже рада тебе бачити і вітаю тебе з усіма твоїми світовими нагородами. Привіт, привіт, Надя. Дуже приємно. Хоча і онлайн, але так. Всім привіт. Слухай, я знаю, що коли почала дивитися твої виступи, твої пірнання, я була трішки в шоці, тому що я почала аналізувати. Ось, наприклад, з вільного занурення на 92 метри, які ти зробила, ти пірнаєш без ластів, без окуляр спортивних, ну і зрозуміло, ти не дихаєш, без повітря, без кисню. 90 метрів. От якщо ми зараз згадаємо про крейсер «Москва», який зараз досліджує дно, то він досліджує дно на глибині 50 метрів. Ти пірнаєш на 92. Як це взагалі можливо? Це твій талант від природи, бо ти народилася русалонькою. Чи це, в принципі, окрім таланту, є реально, ну, тут зараз я вийду зі студії, 10 років попірнаю і теж зможу пірнути майже на 100 метрів? Ну, насправді, дійсно, багато людей здатні пірнути на глибини, які нам здаються неосяжними, і насправді людський організм, він пристосований для затримки дихання у воді, для пірнання, тобто в нас є деякі фізіологічні особливості, які нам дозволяють це робити, ми просто про це не знаємо. Але в цьому також це роки тренувань, і дійсно я в морі, у воді ще з маличку, і моя любов, скажімо так, виникла ще, коли мені було років 5, і ми з мамою їздили на море, на Кінбурн. І з того часу я практично не вилажу з води, займалася синхронним плаванням 17 років, і от вже 7 років займаюся фрідайвінгом, тому так, можу пірнати глибше. А насправді пірнаю вже на 100 метрів. Тобто 92 було позаминулого року, минулого року було 97 по занурення по тросу, а потім трошки пізніше я ще з моноластою, такий у мене був unfinished business, як то кажуть, 100 метрів, така кругла цифра, важлива для кожного фрідайвера, і трошки пізніше я її зробила минулого року, хоча на тренуванні, тому цього року хочеться зробити це офіційно. Слухай, дивись, майже 100 метрів. До речі, у кого є YouTube, відкривайте, будь ласка, там якраз ви побачите, як Катерина пірнає. Це є трос, а ти без окулярів. Ну, наскільки я розумію, людина, яка просто плаває в басейні, а вже ж з окулярами ліпше, тому що очі вони закриті, вони в безпеці, так би мовити, ти можеш їх відкрити і навіть щось побачити. Ти кажеш, що ти майже на відчуттях це робиш, ти щось бачиш, це мутно, але тим не менш ти бачиш. Коли ти пірнаєш під воду, от я зараз прям дивлюсь твої кадри, як ти вже спливаєш, ти казала, що ось на початку пірнання вода наче тебе виштовхує. Ну, це і зрозуміло, в принципі, так згадати, коли там плаваєш в морі, в басейні. Так, закони фізики, так. Так, але потім вона тебе наче поглинає. От я уявила цю історію, коли навколо тебе темно, а ти майже нічого не бачиш, окрім троса, ти відчуваєш тільки воду, своє тіло, і вона тебе ще поглинає. От не страшно в такі моменти? Чи ти вже як професійна спортсменка, ну, не дуже на це увагу звертаєш? Ну, насправді є моменти, коли може бути дійсно страшно, але зазвичай це коли ми потрапляємо в якусь незнайому обстановку, наприклад, приїжджаємо на нове місце,
І дійсно може бути трохи лячно інколи, якщо, наприклад, сильно темно і ти до цього не готовий. Але наш організм, людина так влаштована, що ми адаптуємось до всього. І дійсно через кілька тренувань це вже не відволікає. І зазвичай на змаганнях ми не робимо того, що ми до цього не робили. От тому зазвичай я розумію, що мене чекає зміна кількості освітлення, зміна температури, от, можливо, підводна течія може бути в цей день. Тобто я намагаюся порахувати ризики заздалегідь і знати, що я буду робити в випадку чого. От. Але дійсно я пірнаю без окулярів, тому що мені так зручніше. Я краще відчуваю воду, швидкість, якою я рухаюсь, і це допомагає мені краще розслабитися, що дуже важливо для нас під водою, для того, щоб зекономити дорогоцінний кисень, і Слухай, енергію. дивись, а бувають такі моменти, ну от ти пірнаєш, зрозуміло, що ти сконцентрована на собі, на своєму тілі, на поставлених задачах. Але про що ти думаєш? Ну, от, типу, я пливу 3 хвилини, 40 секунд, я не дихаю взагалі, Боже. Ну, я просто думаю про це, мені вже страшно стає. Скажімо так, я намагаюся не думати про результат, про те, що мене очікує в кінці. Тобто намагаєшся знаходитися в моменті, тому що як тільки ти від нього відволікаєшся, можуть виникнути якісь помилки. От, і задача їх не допускати, бути максимально сконцентрованим, сфокусованим і при цьому розслабленим. Тобто це такий баланс контролю і такого розчинення уваги, скажімо так. А що ти відчуваєш от на самій Так. глибині 90 метрів, майже 100 метрів? Які там відчуття? Почнемо з того, що повітря, яке знаходиться в нас в легенях, має таку способність зжиматися так при зануренні на глибину зі збільшенням тиску, об'єм повітря зменшується, і відповідно об'єм нашої грудної клітини також зменшується. Тобто ти відчуваєш, що тебе наче обіймає вода, і ти стаєш меншим, більш компактним. І для того, щоб попередити будь-які там травми і так далі, потрібно ще більше розслаблятися, ще більше піддаватися цьому тиску, так, не чинити опір. І що я відчуваю? Тобто я відчуваю, що навколо мене ось цей великий шар води, і я така маленька крапля в цьому океані. І все, що я можу контролювати, це себе, свої реакції, своє тіло, чим я, в принципі, і займаюся. Слухай, наскільки я розумію, що під час занурення можна втратити свідомість. А коли це Так, зазвичай відбувається? це. Зазвичай це трапляється на останніх метрах спуття, від 10 до поверхні. Дуже рідко, коли щось стається нижче цієї глибини, зазвичай там більшість блекаутів, це називається, стається на поверхні. Через різку зміну тиску, саме останні 10 метрів, вони є критичними. Оскільки ми знаємо про цю особливість, і у фрідайвінгу велику увагу приділяється забезпеченню безпеки, тому нас зустрічають сейфіті, така страховка. Тобто вже починаючи з 30-40 метрів нас супроводжує спочатку одна людина, потім дві, і на поверхні, потім три, і на поверхні ще нас чекає суддя, медики. Тобто ось це відключення свідомості, воно спричинене нестачею кисню. Тиском на організм, правильно? Тобто кисень не доходить до життєво важливого органу нашого, до мозку, і він відключається для такого цілях збереження своїх ресурсів. І наша задача, так як
організаторів цього процесу, якомога раніше зреагувати. Тобто саме по собі це відключення кисню, відключення свідомості, воно не таке небезпечне, як здається. Тобто це втрата свідомості, але небезпека криється в тому, що ми знаходимося у воді, і нам потрібно почати дихати якомога раніше. От. І саме тому ми забезпечуємо людей, які приймуть необхідні міри для того, щоб фрідайвер якомога швидше прийшов до тями. От. І перше і золоте правило фрідайвінгу – ніколи не пірнати одному. І ми цього притримуємось, і нашим учням також. Слухай, ми до перерви говорили про те, наскільки складно пірнати, що ти зараз готуєшся вже пірнати на 100 метрів глибину. Нагадаю, що терористичний крейсер «Москва» лежить на глибині 50 метрів, а ти ще в два рази глибше пірнаєш. Скільки людей з тобою поруч? Тобто, чим глибше, тим менше людей з тобою поруч знаходиться. Але там, в самому низу, наскільки я розумію, ти маєш, оти по тросу спускаєшся, і ти маєш взяти, ну, такий флажочок, що, типу, ти дісталася бажаної, правильної мітки, і там і камери тебе знімають, і якась людина, я так розумію, вона там акваланг, там дихає, чи ні? Там нікого нема? Так, тобто, перше, ми заявляємо глибину заздалегідь. Тобто, за день до пірнання ми робимо заявку, на яку глибину ми хочемо зануритись. І це робиться в зміркуванні безпеки для того, щоб цей трос було встановлено саме на цю глибину, і глибше ми не пішли. От. Тобто, скільки заявив, стільки можеш пірнути. Глибше не можна, навіть якщо ти відчуваєш. Глибше не можна, так. Угу. Так. Тобто, все має бути сплановано, ти маєш розрахувати свої сили. От, але в цьому теж є окрема така частина там конкуренції, і так, яку заявку зробити, щоб вона була достатньо консервативною, щоб ти її зробив, і достатньо її було, щоб там якийсь цікавий результат отримати. От, тобто це інша частина, тактична, стратегічна навіть. От, але з приводу безпеки, коли ми занурюємося вниз, з нами ніхто не пірнає. Ось та камера, яка нас супроводжує, це підводний дрон, називається DIVAI. От, ним керують люди на поверхні. І нас зустрічають люди, коли сейфіті, коли ми вже повертаємося на поверхню. Тобто, як я вже казала, найкритичніші метри – це останні, там від 40 до, ну, дуже рідко щось на цій глибині стається, зазвичай там з 10 до поверхні. От, і там нас зустрічає там від 4-3 людини супроводжує. Якщо щось стається на глибині нижче, ніж нас зустрічають ось ці сейфіті, то включають систему контрбаласту, і ось цей трос, до якого ми пристібнуті, він просто піднімається разом з фрідайвером от у випадку якомусь критичному. От дуже рідко таке стається. От, ось ці фрідайвери сейфіті, вони також пірнають на затримці дихання, тобто жодних дайвів з обладнанням, зі скубою, з аквалангами на змаганнях з фрідайвінгу немає. Боже, я уявляю, скільки судді, наскільки вони мають бути підготовлені, тому що ти ж не одна виступаєш, там ще є твої колеги-спортсмени, з якими вони також мають пірнати. Чи судді кожен раз міняються після такого навантаження? Вони ще мають і якось аналізувати, як ти пірнаєш, наскільки правильно, техніка? І... Судді знаходяться на поверхні. Є суддя, який знаходиться на платформі або на кораблі, і є суддя, який знаходиться у воді. Він з поверхні дивиться, що відбувається, ну, наскільки це можливо, так, там останні метри перші.
Плюс вони додатково можуть аналізувати нирок вже після завершення змагань. Там є камера підводна, так, наскільки ти там взяв цей тех чи не взяв, торкнувся троса. Тобто є дисципліна, в яких троса не можна торкатися там в певних місцях. От, тому судді, вони не пірнають з нами. А сейфіті, так, це команда професійних пірнальників, і в них є своя система, як вони ротуються. Хтось там глибше пірнає, хтось не так глибоко, хтось відпочиває, бо дійсно це така важка робота. Я також трохи працювала в сейфіті, і така. Дійсно, фізично складно, особливо якщо день змагань, то це може бути практично весь день під сонцем у воді, і можуть бути погані такі якісь умови. От, слухай, тому ми дуже цінуємо наших партнерів таких. Якось я не знаю, я чомусь уявляла, що внизу там тебе ціла команда зустрічає, гей, і ти береш цей флажок, чи як правильно він називається, і піднімаєшся. Слухай, знаєш, я коли дивилась, як ти пірнаєш, і що ти береш, як, що ти, як правильно називається у цей флажочок? Тех. Тех? Тех? Тех, ага. Так. І я, знаєш, про що думала? Що от ти його взяла, а якщо ти поки піднімалася, ти його вронила? Я думаю, боже, він якось вдягається на руку, чи як, задля того, щоб сохранності його, збереження? Це, по суті, м'яка частина липучки з обох боків. І ти можеш його пристібнути до липучки, тобто ми зазвичай на костюмі робимо такий стікер як шеврон з іншої частини. Так, типу шеврон. Тобто, по суті, ти береш шеврон, але ти його кріпиш. Його можна також засунути там в капюшон. І якщо ти його втратиш, то будуть штрафні бали, але вони не дуже великі, тому краще про це не думати. Так. Тому що камера вже зафіксувала, правильно? Вона камера зафіксувала, що ти його взяла? Ні, тобто обов'язково його треба донести. Ну, це вже такі деталі, це на залежить від судді. Слухай, що найстрашніше може статися з дайвером? От ми поговорили про втрату свідомості вже, але які ще є ризики? Ну, якщо ми говоримо про пірнання в глибину, то це можуть бути паротравми, так, тобто травми, пов'язані з зміною тиску, це обжим легенів, пошкодження барабанної перетинки, так, тому що ми вирівнюємо тиск, коли занурюємось, і якщо щось піде не так. Тобто, це, якщо дайвер професійний, це стається доволі рідко, так, бо це все має контролюватися і не допускатися. От, але можуть бути непередбачувані ситуації і ось такі професійні травми. Що ще? Може бути декомпресійна хвороба. Це дуже рідко стається у фрідайверів, але якщо ми говоримо про такі великі глибини, є, наприклад, Герберт Ніч, такий фрідайвер, йому належить рекорд у зануренні в дисципліні No Limits. Це коли людина занурюється за допомогою следу, такого пристрою, такий вантаж. Тобто не потрібно докладати ніяких зусиль для того, щоб спускатися. І для того, щоб підніматися наверх, застосовується такий парашут, який наповнюється киснем, повітрям, і на ось цьому повітряному ліфті піднімається фрідайвер. Тобто ти не витрачаєш зусиль для того, щоб зануритися і піднятися. Все, що потрібно, це затримувати дихання і вирівнювати тиск, і розслаблятися. Так? Але це також несе за собою додаткові ризики ось цієї більшої глибини. І от саме під час свого останньої спроби встановлення рекорду в цій дисципліні стався такий нещасний випадок. Він так отримав цю декомпресійну хворобу, і це призвело до часткового паралічу
фрідайвера. Він, слава Богу, вижив, але з тих пір не проводяться змагання і не фіксуються рекорди в цій дисципліні, тому що вона дійсно дуже небезпечна і глибини там великі. Тобто він занурювався, рекорд становить 214 метрів, а тоді він намагався пірнути більше, ніж на 250. Боже, як це страшно. Так, тобто це одразу дозволяє нам зануритися більше, але несе за собою набагато більший ризик, плюс додаткові ризики, пов'язані з механізмами. Так, тобто зараз фрідайвери змагаються чисто на своїх здібностях. Проєкт Надія Васіна Шоу. З вами я Надія Васіна та Катерина Садурська, чемпіонка світу з фридайвінгу, світова рекордсменка. І хочу ще раз нагадати, що поки наші спортсмени виборюють світові нагороди і піднімають наш прапор, ми вдячні нашим захисникам. І я зараз роблю збір для батальйону Да Вінчі, роти Гонор на FPV-дрони. Так що, хто хоче, у кого є можливість, я знаю, що всі і так допомагають, заходьте на мої сторінки Надія Васіна в Google, Facebook, Instagram. І там буде вся інформація. Так, Катюш, у мене таке дивне питання, але 100 метрів – це дуже глибоко. Ти пірнаєш туди. Там, я не знаю, я розумію, що ви правильно обираєте локації, де можна пірнати, щоб там не було, я не знаю, рифи там не заважали. А буває таке, що там пірнаєш, там риба там проплила поруч з тобою, не знаю, акула якась, там касатки поруч. Чи це я щось взагалі вигадала вже? Ні, звичайно, ми ж гості все-таки в морі, і хазяєва – це дійсно підводні мешканці. І бувають моменти, коли, наприклад, акула пропливає на дайверський, на наш змагальний сетап, і була така ситуація на чемпіонаті світу. От і на менших стартах, звичайно, трошки лячно. І от, наприклад, одне з популярних місць для пірнання – це Єгипет, Червоне море. І а там акул достатньо. Там, з останніми інцидентами багато дайверів відмовляються від цього напрямку. От, але хтось не дуже парця, скажімо так. Бо насправді акули не такі небезпечні, як ми звикли вважати. Тобто від падіння кокосів вмирає більше людей, падіння кокосів на голову вмирає більше людей на рік, ніж від нападів акул. Але дійсно люди такі створіння, що можуть провокувати якимись своїми нерозумними діями поведінку цих створінь, і так вони можуть нападати. А у тебе було таке але щось? Це дуже рідко. Ну, там пірнаєш, а риба пропливає. Я бачила своїми очима китову акулу, тобто вони не вони безпечні, вони такі дуже. В них замість дуже зубів, дуже велика фільтр, акула, вона така. Так, вона достатньо велика, там 8 метрів десь вона була завдовжки, і вона пропливла прямо перед початком змагань. Зробила коло на змагальному сетапі, наче перевірила, чи можна, чи ні. І якраз коли перший дайвер занурювався вниз, вона пропливала повз трос. І я думала, що він може зіштовхнутися з нею, але все пройшло класно, і вона поплила собі далі. І вийшов дуже гарний кадр, тобто підводний фотограф зробила це фото. І це дійсно неймовірно, тобто така гармонія підводного світу і людини, якесь так дуже цікаве відчуття. Боже, фантастика. Ні, ну дійсно, ви поринаєте в інший світ, ну просто як підводний світ, як русаленькі там десь плаваєте. Фантастика. Слухай, а скажи, будь ласка, коли рік тому ти готувалася до чергових змагань, до чергових рекордів, це якраз було, ти була в Харкові, і ти тренувалась якраз, тоді у нас були відключені світла, не було то тепла, Харків дуже сильно обстрілювали, і в Харкові, і в інших містах попадали російські ракети, і в спортивні споруди також. Як от взагалі готуватися в таких умовах? Ось ці умови, вони навпаки ламають психіку і кажуть, боже, я більше не можу, це так складно. Чи навпаки заряджають, що попри все це,
ми доведемо світу, що ми українці, і от під обстрілами ми тренуємося і досягаємо світових рекордів. Дійсно важко. Важко готуватися в таких умовах. І, скажу чесно, одночасно. І легше, тому що є велика мета, тому що є важлива місія нагадати всьому світові про те, що відбувається в нас в країні. Але коли ось цей процес тренувальний, який насправді дуже інтенсивний, і він, ну, фрідайвінгу, великій мірі залежить від психологічного стану, від стану нервової системи, і, ну, ми всі знаємо, в якому стані має бути нервова система середньостатистичного українця, тим паче харків'янина. Тобто, як мінімум, у мене були великі проблеми зі сном, і ти приходиш наступного дня в басейн, і тобі треба показати якийсь результат, а ти його не можеш. І ти вдвічі спустошений, перше, від недовідновлення, а по-друге, від неможливості використовувати свої ресурси, тобто його немає. Плюс це все відбувалося на фоні ось цих розмов про повернення росіян на змагання і бойкотування українськими спортсменами таких змагань. Тобто, з однієї сторони, це відчувалося як правильна дія, що ми маємо відстоювати нашу думку, але з іншої, це відчувалося як не дуже справедлива історія. Тобто, ми, по суті, втрачали майданчик, де ми могли б комунікувати міжнародній спільноті про війну. І, ну, це додавало психологічного тиску, якщо чесно. І коли я виїхала за кордон для тренувань на глибині, бо це було вже на початку літа, тобто не могла вже знаходитися вдома. Ну, просто не було вже що тренувати, потрібно було тренувати в морі. І я відчула, наскільки багато акумульованого стресу було в тілі, і він, ну, тобто, були якісь неадекватні реакції, те, що в звичайному житті, ну, ніколи не могло б статися, якісь панічні атаки на пустому місці, ну, коли ти починаєш тренуватися, якісь блоки вивільнюються з тіла, і ти розумієш, наскільки всі ми, тобто, навіть не спортсмени, не фрідайвери, всі українці, скільки в нас ось цих травм, болю, скільки ми всього в собі носимо, скільки нам потрібно буде це все проживати, пропрацьовувати. Слухай, от, ти коли от приїжджаєш на змагання, так, ти спілкуєшся з колегами, ти спілкуєшся там з суддями, з іншими спортсменами, і от ти, є така можливість там взяти телефон там і показати, от, друзі, дивіться, от я от в Харкові тільки що тренувалася, тут ракета пролетіла, а тут тривога, а тривога лунає взагалі після того, як прилітає вже ракета, і ти весь мокрий, голий, там біжиш якесь бомбосховище, тобі холодно, це зима, тут треба готуватися. От є можливість їм донести, і взагалі, як вони реагують на це? Тобто це для них просто фільм бойовик, жахів, трилер якийсь, то і там, о, да, Катя, розкажи, чи вони реально розуміють, чому в тебе може бути неадекватна реакція на якісь то елементарні речі, тому що у нас вона у всіх, в принципі, на якісь то банальні речі іноді буває не дуже здорова. Звичайно, коли в мене випадає можливість, я це розказую і показую, але ви ж розумієте, що є різні люди з різним бекграундом, з різних країн, в яких російська пропаганда працює не менше, ніж у нас. От, і є люди просто теж вже з промитими головами, є люди, які підтримують Україну. Тобто це залежить від того, звідки приїхала людина, який в неї бекграунд. Ну, а що вони кажуть, тобто, наприклад, ті, у кого промиті мізки, що вони кажуть, що це Америка наша? Що вони кажуть? Ну, зазвичай, так, тобто бувають, ну, не Америка, ну, типу, чи потрібно здатися, чи ще щось. Зазвичай ці всі розмови ведуться в розрізі спорту.
От, ну, тобто, ми ж нагадуємо, що російських спортсменів не має бути на змаганнях, тому що це велика частина російської пропаганди. А люди вважають, що спорт поза політикою, і що можуть зробити звичайні люди, і ну, ось вся ця така історія. Тобто є люди адекватні, які це розуміють. Зазвичай це люди з Європи або з Штатів. А Але хто все не одно. розуміє? Ті, хто не розуміє, звідки вони? Ну, вони, я зазвичай з ними не дуже спілкуюся, якщо чесно. Бо, Небезпечно для них. Так. Ну, це просто розход енергії. Ну, я намагалася з ними якось комунікувати, але ти розумієш, що ну, людина вже в своїх якихось переконаннях визначилася. Ми просто продовжуємо показувати, що відбувається, і, можливо, з часом ці люди можуть змінити свою думку. От, але дійсно, отак за одну розмову перекрити всі старання російської пропаганди дуже важко. Я думаю, що ми це всі розуміємо. От, але ми продовжуємо на своєму якомусь власному прикладі показувати, доносити, нагадувати. От і ну так підтримують люди, але ми ж бачимо, що в цілому менше уваги приділяються нашим новинам в світових медіа, і люди поступово повертаються до своїх проблем. Ну вже я думаю, рік як от а тому от зараз є важче. санкції проти росіян. В якому стані російські та білоруські спортсмени? Вони виступають, вони мають можливість виступати під нейтральним прапором. Для Тобто тебе ми, це. Ну, ми нагадуємо, ми проводимо там, роботу з організаціями цими світовими, але вони виконують рекомендації Міжнародного олімпійського комітету. От. Тому є можливість у таких спортсменів виступати. Але хочу сказати, що якихось інцидентів, слава Богу, не було помічено, так, щоб вони там якісь свої символіки і так далі. Але, якщо чесно, я з невеликою кількістю таких людей, там, цих нейтральних спортсменів, перетиналася. Тобто в моїй категорії там жінки не змагалися на тих змаганнях, де я приймала участь. Тобто там були чоловіки, і ми практично не перетиналися. А якщо От, тому перетинались, то була якась то там, я не знаю, там комунікація з їх сторони, типу, ми друзі, привіт, ура, разом, спорт, там ні, вони перемога. дуже обережно, ну тобто дуже дистанційно трималися. От, я не знаю про їх погляди, вільно якось проти того, що відбувається в нашій країні. Вони не висловлювалися, на жаль. От. Ну, зрозуміло. В принципі, їх Так. поведінка. Дивно, що вони ще нічого не зробили, хоча, думаю, переживають за свої місця і за свої медалі, яких, я сподіваюся, не буде. Слухай, величезна кількість героїв України, янголів спорту. У тебе, в твоєму колі, є ті, хто воюють, чи ті, хто, не дай Боже, вже загинули? Так, звичайно, є знайомі, які пішли по добровольцями. От є мої колеги-інструктори, які на фронті, є ті, хто вже повернувся там через травму. От і насправді дуже міняються пріоритети, тобто, коли ти бачиш, на які ризики йдуть наші хлопці, захищаючи нас кожного дня, хлопці і дівчата, от, то це надзвичайно надихає, і ти розумієш, що все інше просто не настільки складно, з усім можна працювати. От найголовніше це наше життя і життя наших
захисників. От тому я щиро вдячна за те, що всі вони роблять для нас, для нашої країни, для нашого майбутнього, і що в нас є змога тренуватися, працювати, жити в Україні. От. Скажи, будь ласка, попри всі ті жахливі речі, Україна на світовому рівні з фридайвінгу, зрозуміло, ти є, ось твої колеги, де взагалі Україна знаходиться там, серед чоловіків, наприклад, також, чи інших дисциплін? Ну, в нас є традиції у фрідайвінгу, тобто є в нас чемпіон світу в басейні Олександр Бубенчиков, він зараз не виступає на змаганнях. Вже кілька років є Наталя Жаркова, яка також встановлювала світові рекорди і займала перші призові місця. Вона також не змагається. От мої досягнення, вони співпали з ось цим повномасштабним вторгненням, бо в мене з'явилася, то я застрягла просто за кордоном, і в мене з'явилася можливість тренуватись на глибині, чого не було в мирний час, не було такої можливості. І насправді ось ці досягнення, вони допомогли нам, допомагають зараз вибудовувати, розвивати фрідайвінг саме як вид спорту, як офіційний вид спорту, підводний. Там порівняно з минулими роками зараз є деяка підтримка з боку держави, за що я дуже вдячна. І ось у нас є можливість виїхати на збори і готуватися в спокійних умовах, що насправді дуже цінно. Тому є майбутнє в цій дисципліні. Є дівчата, є хлопці, які ну ще там не в призах, але рухаються, розвиваються. Звичайно, нам, як українцям, це робити важче, і дійсно у чоловіків там зовсім набагато менше зараз можливостей для цього і іншої задачі. От, але по можливості займаються люди, росте ком'юніті в Києві, в Харкові. В Харкові взагалі з перших місяців повернулися до басейну, до тренувань. І такий харківський клуб називається «Залізобетон». От. Один із таких факторів, який допоміг просто вижити і зберегти адекватність в таких умовах. Проводимо навчання регулярно от в різних містах, Львів, Одеса. А де тоді поради? От, наприклад, ті, хто там в Києві, Харкові, в будь-якому місті зараз тебе почули, хочуть займатися фридайвінгом. Наскільки я розумію, що фридайвінг – це ти пірнаєш під воду, але є ще дисципліни, які йдуть у звичайному басейні, правильно? Можеш так в двох словах розказати так, тобто різницю? Тобто є два види змагань, якщо ми говоримо про змагання. Ну і в цілому фрідайвінг – це коли ми затримуємо дихання і занурюємось під воду. І в цілому є басейнові дисципліни, коли ми пірнаємо в довжину або просто затримуємо дихання статично. І це такі перші кроки фрідайвінгу, які можуть підготувати нас до занурення на глибині частково, або в цілому замінити і стати хорошим доповненням до вашої рутини, до ваших занять спортом. От насправді позитивно впливає на здоров'я і на психологічний емоційний стан. Перше, як я вже казала, нагадаю, що перше і золоте правило – це ніколи не пірнати в одиночку, так? Завжди має бути напарник, бажано кваліфікований, який знає, що робити. І для цього ми проводимо навчальні курси з фрідайвінгу періодично. Вони проводяться в Києві, в Харкові, Одесі, Львові. На відкритій воді, правильно? Це ми говоримо зараз. Ні, це проводиться в басейні. Ага. В басейні для того, щоб ми розуміли, що відбувається з нашим тілом, як правильно дихати перед, як правильно затримувати дихання. А який як у нас найглибший басейн? Ну, у нас 5-6 метрів зазвичай ці глибокі басейні
стандартні. Тобто в Україні, наскільки я знаю, немає глибоких басейнів. В Європі є 40-45 метрів, найближчий це в Польщі. Ми періодично туди їздимо під Варшавою, 45 метрів басейн діпспот. Це дозволяє нам навчатися зануренню в глибину. Але повноцінного виїзду на море не замінить. Ну, я на превеликий Тому жаль, так. у нас опа, все не 90, не 100 метрів ефіру, менше години. Слухай, ну я дуже рада за тебе, за твої успіхи. Продовжити піднімати прапор України, доносити про те, що відбувається прямо зараз в Україні, тому що це наша вся спільна робота, ваша там на спортивному напрямку. Хлопців на фронті. Нагадаю, що я роблю збір для батальйону DaVinci Роти Гонор на FPV дрони. Надя Васіна, Фейсбук, Інстаграм. Будь ласка, заходьте, я там про все розповідаю. Каті, я тобі бажаю успіхів. У тебе мета одна зараз цілий, це 100 метрів занурення на 100 метрів глибини. Я вірю, що в тебе все вийде і вийде навіть більше. Так що дякую тобі за успіхи, які ти присвячуєш нашій країні. Слава Україні! Героям слава! Почуємося на наступному тижні у проєкті Надя Васіна Шоу.